Настав час підсумувати події дня, що добігає кінця. Разом із вами у студії працює Олександр Балох. Вечір добрий. Нове обладнання, нові можливості. Дитсадок у Тересві. Коли відкриття? Цікава екскурсія. Тур містом. Закарпаття колядує. Різдвяні мотиви. Цікава колекція. Музей лиш. У рамках підготовки до засідання Українсько-Угорської двосторонньої комісії Закарпаття відвідав уповноважений міністра зовнішньої економіки Угорщини Ференс Колмар. За його словами, протягом останніх років не відбувалось жодних зустрічей Угорської міжурядової комісії з питань забезпечення прав національних меншин. Однак він каже, вони вже працюють над тим, аби виправити цю ситуацію. Угорщина виділила 100 стипендій на навчання для українських студентів та науковців. Ініціатива реалізується у рамках програми освітнього обміну між урядами та профільними міністерствами двох країн. Згідно з нею, угорська сторона надає стипендії українським студентам для продовження навчання в Угорщині відповідно до такого розподілу. 40 стипендій з бакалаврських та магістерських програм за гуманітарними, суспільствознавчими, технічними та медичними напрямками підготовки, 20 стипендій з магістерських програм повного циклу за технічним та медичним напрямками, 40 стипендій для навчання в аспірантурі у будь-якій галузі, що становить інтерес. Заявки можна подавати, починаючи із середини січня 2017 року. Останній термін – 5 березня. Верховна Рада України відхилила свій кошторис на 2017 рік і таким чином залишила чинним розмір зарплат депутатів та спікера. Парламентарі не підтримали пропозицію голови Верховної Ради Андрія Парубія щодо встановлення заробітної плати депутата у розмірі 15 прожиткових мінімумів, а це 23,5 тисячі гривень. Також відмовилися відправляти його на доопрацювання. Верховна Рада прийняла законопроект, яким впроваджується автоматизована система оплати проїзду у міському пасажирському транспорті. Згідно з ним, пропонують відмовитися від готівкового розрахунку за паперові квитки. Електронний облік пасажиропотоку на маршрутах громадського транспорту, як очікується, дозволить оцінити реальний обіг коштів, обґрунтованість тарифів на перевезення і можливості для оновлення автопарку. Система також забезпечить зручний контроль, зменшиться час затримки транспорту на зупинках. Це дозволить впроваджувати різні гнучкі тарифні системи. Мукачівські перевізники скасовують раніше організовану акцію протесту, яку вони планували провести через невиплату компенсації за перевезення пільгових категорій населення. Як ми повідомляли напередодні, 18 січня, починаючи із 6 години ранку, водії не планували виходити на маршрути, однак автобуси курсуватимуть за звичним графіком. Ніяких змін у розкладі не буде. Міська влада пообіцяла, що з січня місяця будуть в повному обсязі виплачуватися пільги, компенсація по 4 гривні. Тому страйк, який перевізники хотіли, відміняється. Сума заборгованості десь 1 200 000, А хто пообіцяв? Заступник міського голови і підтвердив міський голова. Нове дороговартісне обладнання доставили до ортопедо-травматологічного відділення обласної дитячої лікарні, яке дозволить оперувати дітей зі сколіолептичними деформаціями на хребті. Відтепер не доведеться їхати за кордон чи у клініки Києва та Харкова, адже Мукачево – третє місто в Україні, де тепер зможуть проводити одні з найважчих ортопедичних операцій. Таку можливість краяни отримали завдяки благодійному фонду Алекса Рофта, який профінансував придбання та транспортування обладнання. Нью-Йорк, Мукачево. Такий шлях подолав довгоочікуваний вантаж з новим дороговартісним обладнанням, який доправили до ортопедо-травматологічного відділення обласної дитячої лікарні. Спеціальний прилад для переливання під час операції крові, операційний стіл, операційну лампу, ну і ще деякі обладнання, розходний матеріал, да, який потрібно для цих оперативних втручань. Це будуть такі прилади, які будуть сприяти тому, що щоб ці оперативні втручання пройшли десь проблемно і щоб сприяли тому, що буде забезпечуватися значить, заміщення крововтрати і так далі.
Значить, це є таких 5 великих таких приладів. Подібна апаратура в Україні є лише у клініках Києва та Харкова, а відтепер і в Мукачеві. Профінансував придбання і транспортування обладнання благодійний фонд сім'ї РОВ. Вот это оборудование позволит, на мой взгляд, очень важно, что детей надо будет отправлять за границу, потому что это стоит десятки тысяч евро, чтобы сделать операции. И вот наши врачи, скажем, самое главное, что они обучены работать на этом оборудовании. Мы готовы до цих складних оперативних втручань. Вони, по-перше, дуже довготривалі, більше 6 годин, дороговартісні і ризиковані. Останні, ну вже говорю за останні кроки, ми з анестезіологом були в Пейчі на курсах 10 днів, де ми прооперували 6 дітей, були присутні на цих операціях, і сьогодні ми вже готові лікарі з Пейча нам допомогти розпочати ці оперативні втручання. Найближчим часом обладнають операційну за підтримки лікарів Печінського університету Угорщина, проведуть перші спільні операції, а згодом самі продовжать практику лікування складних випадків для жителів області. Варто додати, це не перша допомога благодійного фонду, який заснував виходець із Мукачева Алекс Рофт. Це не лише обладнання, це вже десь більше 10 років навчання наших спеціалістів, це обмін досвідом між ведучими лікарями Європи і Америки, котрі вже були у нас, навчали наших лікарів. Наші лікарі їх їздили в Америку, в Угорщину. Це співпраця з Пейським університетом, де їх ведучі спеціалісти теж навчали наших лікарів. І тому ця плідна співпраця, я думаю, приносить користь нашим краянам і нашим діточкам. У центрі Мукачева урочисто відкрили відділення, що надаватиме увесь спектр банківських послуг, переваги обслуговування якого клієнти зможуть оцінити самі. Наші журналісти не оминули подію, тож подробиці у сюжеті. Таскомбанк – один із найстаріших комерційних банків України, який функціонує з 1989 року, у 2004-му приєднався до групи ТАС і на сьогодні у топ-20 кращих установ України, тепер представлений і на Закарпатті. У Мукачеві відділення банку відкрили по вулиці Валенберга. Зручно в ньому користуватися як підприємець, дуже високі ставочки в них на депозити, можна користуватись просто рахуночками. Подобається якість обслуговування, подобаються продукти, які дають для фізичних осіб компетентність, обізнаність у банківських продуктах. Відповідно, як клієнта у мене є хороша довіра. Мукачево обрали не випадково, адже місто – бізнес-центр краю. Клієнтам банку пропонують весь спектр банківських послуг, який нині присутній на ринку. Починаючи від просто комунального платежа, закінчується там великим бізнес-кредитом. Да? Там, звісно, ми обслуговуємо і роздрібного клієнта, і малий бізнес, і корпоративного, і, звісно, також і підприємці нам цікаві. Європейські стандарти і наше українське хороше радуші до наших клієнтів. До відкриття відділення банк підготував для клієнтів різноманітні акційні та бонусні програми. Потрібно думати про наших людей і дати їм можливість відчути ті стандарти банківського обслуговування, які на сьогоднішній момент ми можемо їм надати. Мукачівське відділення – перша ластівка у розвитку банку на Закарпатті. Наступний крок – відкриття відділення у обласному центрі. Жителям міст слід пильно дивитися не тільки під ноги, а й над головами. Унаслідок температурних перепадів на дахах будинків, виступаючих частинах будівель чи то на великих деревах утворюються крижані бурульки. Нерідко підприємці забувають про свої обов'язки розчистити дахи закладів від снігу. І, як показує практика, наслідки можуть бути плачевні. Падіння снігу або льоду на голову може призвести не тільки до сильного удару або струсу мозку, а й до смерті. Згідно зі статистикою, випадки травмованих саме таким шляхом не поодинокі. Тож, жителям варто бути обережними, адже, як свідчить практика, комунальники навіть не намагаються попередити про небезпеку, не говорячи про те, щоб її усунути. Ужгородці теж нарікають на бездіяльність комунальників. Жителі кажуть, тротуари не прочищені, спеціальною сумішчю не посипані. А у міській лікарні як мінімум двоє травмованих через ожеледицю у день. Деталі у сюжеті моїх колег. Від сьогодні, 16 січня, призупинено навчально-виховний процес в освітніх закладах Хуста. Дитсадки повернуться до роботи 18-го, а школи – 23 січня, повідомляють у Хуській міській раді. А усе через погіршення погодних умов. До слова, кількість хворих на грип закарпатців зменшилась, однак епідпоріг ще перевищено. Тому у навчальних закладах страхуються.
Населення ТРС вище на Тячівщині сягає майже 8 тисяч чоловік. З них близько 750 дітей дошкільного віку. Відвідувати садочок можуть лише трохи більше сотні, адже функціонує лише один ДНЗ. Батьки інших із листопада 2016 року чекають відкриття ще одного закладу на майже 300 місць. Але він і досі не розпочав свою роботу. Більше про це знає Ірина Ковальчук. Дитячий садочок «Веселка» на 280 місць у селищі Тересва вже відремонтований, але ще не функціонує. Тамтешні давно очікують на відкриття закладу. Наразі в селі 750 дітей, які потребують дошкільного виховання. У діючому ДНЗ на 140 місць розмістити усіх неможливо. Дуже велика є потреба. Діти ходять по різних селах, щоб десь поїхати у садочок покласти їх, бо село велике, а немає якого. Нема місця. Дітей один садочок маленький, нема куди дівати. Батьки на роботі, а діти... Садочок. Садочок там до куски, а то там дуже тяжко потрапити дитині, а тут би могли відкрити. Є потреба. Кожна мама, яка є на роботі, та хотіла б дитина десь ходила в садочок, а так як нема де, так мусить дитина сидіти вдома. А вдома кожна мама не може підтримати дитину. Або робити, або дитину. Мало в кого є бабуся. 30 працівників закладу можуть приступати до роботи. 5 груп із 12 повністю відремонтовані, замебльовані і вже готові відкрити двері першим 100 вихованцям. Поки що у нас, як бачите, у приміщеннях немає тепла. Проблема у дозвільних документах по газопостачанню. Поки ще нам не підключили тепло, яке ми надіялися вже отримати в листопаді місяці. Майже всі роботи готові. Планують контрольний запуск газу і подачу тепла у садочок «Веселка». Контрольний запуск триває 72 години, і протягом цих годин будуть випробовувати, чи правильно підключено тепло. Але відсутність тепла – не єдина перешкода для відкриття садочку. Виявляється, у селищі не прийнятий бюджет на 2017 рік. Від бюджету ми, звісно, що залежимо, тому що заробітна плата працівникам садочка і оплата за харчування дітей закладена у бюджет на 2017 рік. Ну, якщо немає його, ну, немає бюджету, то немає зарплати. Чому досі не прийнятий селищний бюджет – питання до очільника населеного пункту. Депутати, значить, написали звернення, ну, вони відмовилися приймати бюджет по причині, що вони не були ознайомлені, ну, але це питання, воно, кстати, дискусійно було, чи не були ознайомлені. Значить, і написали, значить, відношення у прокуратуру обласну і фінансове управління області. От. Ну, і там, ну, описали на свій погляд, як вони бачать події, які проходять у нас за останні, будемо казати, рік або за цю каденцію, вже це скликання, яке зараз іде. До слова, у Тересві ще й досі, а це вже півтора року, не сформований виконавчий комітет. Причина – депутатів не влаштовують кандидатури. Тож, згідно чинного законодавства, діє виконком попереднього скликання. Варто сподіватися, чиновники дійдуть згоди, приймуть бюджет. Енергетики здійснять пуск тепла і дітлахи зможуть відвідувати садочок вже найближчим часом. Учора на Закарпатті прикордонники відділу Косино Мукачівського загону затримали двох нелегальних мігрантів із Монголії. Невідомих осіб, які намагалися перейти загороджувальний паркан, виявили за допомогою тепловізора. Помітивши прикордонників, невідомі спробували втекти, однак їх таки затримали. Для складання адміністративно-процесуальних документів та з'ясування усіх подробиць незаконної подорожі іноземців доставили у відділ прикордонної служби. Долю мандрівників та оцінку їхнім діям визначатиме суд. На Воловеччині сталася смертельна ДТП. Зіткнулися легковик, «Шкода», «Октавія» на київських номерах і каміон «ДАФ» на львівських. Водій «Шкоди», 27-річний киянин, не впорався із керуванням і виїхав на зустрічну смугу. Там машина врізалася на швидкості в каміон «ДАФ», за кермом якого перебував 37-річний житель Львівської області. Унаслідок ДТП на місці загинули 25-річна дружина водія «Шкоди» та пасажир. Ще один хлопець помер в реанімації Воловецької ЦРЛ. Сам водій перебуває в комі, за його життя борються лікарі. Кермувальник каміона значних тілесних ушкоджень не отримав. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження, а машини відправили на спецмайданчик.
Лісівники Закарпаття зібрали понад 10 тонн насіння. У підготовленому матеріалі найбільше ялини та смереки – дуба звичайного, дуба черещатого та бука. Окрім основних лісоутворюючих порід, заготовили також насіння сосни, липи, кедру, каштану їстівного, клену та плодових дерев. Насіння лісових рослин необхідне для вирощування посадкового матеріалу, у лісових розсадниках – для виконання щорічних лісовідновлюючих заходів. Урожай нинішнього сезону дозволить частково сформувати запас насіння для посіву у лісових розсадниках наступного року і залишити про запас. Ще наприкінці минулого року для закарпатських фахівців туристичного супроводу організували екскурсію Виноградово. Край, який славиться відомими виноробами та їхньою продукцією, може зацікавити туристів не лише цим. Більше розкаже Яна Шершун. Головне завдання фахівців туристичного супроводу – представити Закарпаття таким чином, щоб туристи захотіли сюди повернутися. Однак, якщо екскурсовод не дуже орієнтується в регіоні чи об'єкті, привабити туристів йому не вдасться. Саме для ознайомлення представників туристичної сфери з Виноградівщиною був організований семінар. Основна мета таких заходів – це представлення туристичного потенціалу з кожного району, кожного міста. Що ми можемо запропонувати туристам? Тому спочатку ознайомлюємо екскурсоводів, аби вони мали можливість, інформацію, знали, куди вести, з ким зв'язуватися, що є. Бо, на жаль, не мають доступу до всієї інформації. Організатори семінару – громадська організація «Асоціація фахівців туристичного супроводу Закарпаття». Голова організації стверджує, що давно планували відвідати саме цей регіон в силу його специфіки, цікавості та унікальності. Тут ви маєте пересічення українських, угорських, румунських традицій, історію витисану в камні, Королівський замок, замок Канків у самому Виноградові, також будівлю в історичному центрі і неповторна атмосфера цього невеликого містечка. В ході семінару екскурсоводи відвідали буйволину ферму, історичний музей, Вознесенський костел, монастир францисканців, господарство, на якому вирощують тропічні фрукти, та долучилися до відзначення дня народження Боржавської вузькоколійки, де мали змогу також збагатити свої знання про цю унікальну туристичну атракцію. В принципі, останні 10 років ми стараємося проводити такі невеличкі акції, які, можливо, не є такими масовими, але все-таки проходять у середовищі людей, які є причетні до розвитку туризму, скажімо, до залізниці, до її збереження. Я вважаю, що гіди, які сьогодні, наприклад, були на семінарі, це люди, в першу чергу, які долучаються практично до збереження історії і популяризації. Не менш цікавим для екскурсоводів став Вознесенський костел та монастир францисканців. Про життя і побут монахів, історію появи ордену та будівництва собору у місті Виноградів фахівцям туристичного супроводу розповів отець Маріо, монах ордену Франциска Асізького. Появилися ще за часи 15 століття. На Канків відбудували, можна казати, церкву, і в 1505 році заснували тут храм, і потім він будувався досить довго, і на 1550-40 роки він вже стояв у храмі, в монастирі, досить багато тут францисканців було. Фахівці туристичного супроводу зізнаються, що почерпнули для себе багато нової інформації і подібні семінари їм до вподоби. Багато місць у нас в Закарпатті є маловідомими, і ми мало про них знаємо, але вони є дуже цікавими з точки зору туризму, і хотілося б більше знати, щоб бути більш компетентними. У нас є в Україні регіони, які добре відомі для туристів, такі як Ужгород, Мукачево, це Міжгірщина, наприклад, Берегівщина, а є досить такі райони, які до недавнього часу вони були такими, маловідомими, і тільки зараз починають набувати такого розвитку туристичного. Відвідали такі місця цікаві, як Римо-католицький монастир францисканців, можна казати, побували всередині, в серці цього монастиря. Пам'ятка архітектури 17-18 століття, яка до цього часу залишалася і загадкою для нас, і вже довгий період давно ми всі, звичайно, туди хотіли потрапити. За словами організаторів, наступний семінар планують провести на Берегівщині. Цими вихідними в обласному центрі пройшов 8-й щорічний фестиваль «Коляди у старому селі». Уже традиційно проводила його у Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту. Як колядували та чим пригощали гостей свята, розкаже наш кореспондент Андрій Білканич.
Від хати до хати йдемо колядувати, народження Христа прославляти. Все Закарпаття знову колядує в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Вже восьме тут в Старому селі пройшов обласний фестиваль під назвою «Коляди у Старому селі». Хлібом смірну злато дари, що принесли тріє царі. На сцену один за одним виходять колективи із різних куточків Закарпаття. Всі вони доносять присутнім гостям свої колоритні колядки та щедрівки. На фестивалі представлений 21 колектив із усіх районів області. Всі колективи представлені всіх районів. І гостями ми запросили професійний колектив з Тернопільської філармонії, академічний ансамбль народної музики «Візерунки». Атмосферу фестивалю влучно описують туристи, які із задоволенням спостерігають за яскравим дійством як на сцені, так і у всьому старому селі. Були тут і у цьому старовинному містечку, але ви знаєте, коли як турист приходиш і дивишся тільки ззовні, то це зовсім інше відчуття. Коли ти сьогодні всередини дивишся саме це свято, коли кожна хатинка, вона сьогодні жива тими людьми, які представляють свій регіон. А поки гості фестивалю насолоджуються колядами на сцені, від хати до хати приймають коляду господарі. Звичайно, не обходиться і без частування колядників, які співають не тільки українською, але й словацькою мовами, а також відновлюють давні традиції Закарпаття. Ми будемо обов'язково і на сцені, ми представляємо коляду від словацької общини, будемо колядувати по-словацьки. У нас трошечки інакші колядки, ніж всі співають традиційні, тому що ми їх збираємо із усіх усюд. Це і з Львівщини, і з Словаччини, і з Поділля. Над вертепом звізда ясна, небо. Дякую. Завершальним етапом фестивалів колядок за підтримки народного депутата Василя Петьовки стало свято у Нижній Апші. Там у заході взяло участь кілька колективів, однак діти були задоволені. Їм сподобалася атмосфера і різдвяний настрій, що панував на фесті. Усього у фестивалі взяли участь 4 колективи. Діти співали і брали участь у сценках. Сьогодні на базі Нижньообшанської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів було проведено заключний етап фестивалю «Різдвяна зіронька», який проводиться з ініціативи та за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Виступали учасники за зміненим форматом, не на конкурсній основі. Кожен отримав солодкі подарунки, а також цінні призи для школи. Дітям свято дуже сподобалось. Окрім своїх відрепетированих виступів, вони колядували і нашій знімальній групі. Конуниця печер скріс, а з печер луміна принца, єсем де ладу не зел. Кася наш те фіулсов. Сяра песте сатунче са аше зад. Ла ферестра куме тоту луминат. Господари тот сау прегатит. Ши колінда ау примит. Помічник народного депутата каже, дуже важливо, що діти беруть участь у таких фестивалях. До того ж, усі були дуже задоволені проведенням свята. Атмосфера була дуже святкова, діти одягалися святково, хороші у них були костюми, сценічні декорації, хороші були вистави, хороші були, задоволені були всі. Шлюб за добу. Ужгород став одним із міст, де можна швидко одружитися. У рамках такого проекту термін з моменту подачі заяви до реєстрації скорочується із 30 днів до 1.
З липня минулого року таке нововведення діяло тільки в Києві, Львові, Одесі, Херсоні, Маріуполі та Сєвєродонецьку. А з 11 січня 2017 року одружитись за добу стало можливим ще в 6 містах – Ужгороді, Чернівцях, Івано-Франківську, Сумах, Тернополі та Чернігові. Також протягом цього року швидкі шлюби можуть стати доступним у кожній з областей України. А от Львів ще з літа використовує таку родзинку для привабливання туристів. Жителям інших областей пропонують побратися на оглядовому майданчику ратуші, в Шевченківському гаю, аеропорті та арені Львів. Хтось колекціонує листівки, хтось монети, а от у Міжгірському Пилипці наші журналісти знайшли колекціонера лиш. В експозиції можна побачити доволі незвичні та навіть рідкісні експонати. З чого виготовляли лижі у давнину та про їхню еволюцію – дивіться у сюжеті. Свою колекцію пан Володимир збирав багато років. Історію виникнення лиш на Закарпатті може розказати кожному, а ще й показати, на чому їздили екстремали колись. Еволюційний шлях між цими двома лижами 90 років. Сучасні дещо коротші, набагато ширші, ну і, за словами фахівців, набагато безпечніші. Самі цікаві лижі – це були такі вже, вони більш досконалі, і кріплення, яке регулювалось, і з кріпленням, бачите, це був ремішок, нога ставилась і ззаді застьобувалось. І ззаді було ще для того, щоб зір спускали, спеціальні такі застіжки, щоб була п'ятка жорстко закріплена. Перші лижі, самі класні, були виготовлені з ясеня. Ясень, він в'язкий і менше ламається. Другі були букові лижі і з явора. Явора були це чисто жіночі, вони були легкі. У колекції пана Володимира є й лижі Бескіт, на яких підкорювали Північний полюс. І такі, що за спецзамовленням у 30-ті роки виготовляли у Мукачеві спеціально для австрійського війська. Є тут і інше зимове спорядження. Для цього альпіністів кошки називаються, кішки. А це у нас використовували наші лісоруби. Зимою, коли заготовляли ліс, щоб вони не ховзались там на дереві, на льоду. Пан Володимир розповідає, прототипи лиш – це снігоступи. А от сучасним лижникам дуже пощастило. Зараз вони мають можливість користуватись дійсно якісним та надійним спорядженням. На сьогоднішній день виготовлені із надсучасних матеріалів. Це легкі метали, пластик. І вона складається, ну, як мінімум, з 6-8-10 різних елементів. По-перше, стальний кант. На будь-якому снігу, на будь-якому льод, сніг, і він є сталевий, з твердої сталі, і він не тупиться, але він ріже сніг, і людина може зробити кращий пород. Пішла еволюція черевиків. Це перші гірськолижні черевики. Щоб людина могла управляти лижами, треба, щоб лижа і нога, і черевик були одноціле. Експонатів з часом побільшує, заявляє колекціонер. Має пан Володимир вже і плани на майбутнє. Мрія така є – побудувати такий невеличкий музей, де можна виставити лижі наших, історію лиш розказати в Карпаті, в загальному, у Закарпатті, так як у Карпатах. Перші лижі, перший лижний клуб, а взагалі в Карпатах на Західній Україні, вони не називались лижі, вони називались лищата. І у 1924 році у Львові був зареєстрований перший лищатерський клуб. Тож цілком можливо, вже незабаром на Міжгірщині з'явиться ще один унікальний музей. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає завтра, дивіться в анонсі. Допомога від сусідів, семінар із працевлаштування, дороги у селищі, розчищення. На цю мить у мене все. Дякую вам за довіру до телеканалу і за те, що залишаєтеся разом із нами. Приємного вам вечора та тільки позитивних вражень. Бережіть себе та своїх рідних. Бувайте!